За 11 місяців використали 74 мільйони 400 тисяч гривень депутатського фонду Одеської міськради. Про це повідомила директор профільного департаменту Світлана Бедрега. За її словами, під час формування бюджету на 2021 рік планувалося, що депутати витратять 192 мільйони. Відомо також, що станом на 1 липня всі кошти були розподілені, а потім їх ще раз перерозподілили. За словами Світлани Бедреги, у міській раді також є проблеми з використанням бюджету розвитку. Реальна ситуація у нас така, що в березні надали заяви на 61 мільйон, в квітні на 90, в червні на 33. Тобто на 1 липня були розподілені майже всі кошти, 185 мільйонів гривень, але потім вони перерозподілялись. В тому ж червні майже 30 мільйонів і грудень місяць на сесії, яка відбулася 8 грудня, перерозподілено 20 мільйонів гривень. Звичайно, виникає питання, як можна так швидко потім використати вказані кошти. І станом на 1 грудня фінансування видатків депутатського фонду склало лише 74 мільйона гривень або 38%.